Як гарно, да? Гарною, гарною. Есть такая песня, да? Перезимували. Молодці. Я так сміялась тільки що. Я, короче, кинула корм, а мужик йшов по тротуарчику з собачкою сією. Ну і побачив, що я кинула, і як рванув, він чуть не злетів з тим поводком із собачкою. Люди похилого віку ходять. Ну пливіть, я ж вам принесла корм, давайте. Я навіть не хлібчик вам купила, а перловочку. Бо пишуть, що не можна пташкам хліб. Вони тоді хворіють. Гарно. А в мене сьогодні, знаєте, яка пісня крутиться в голові? Сьогодні ж прощене воскресіння мене я включала. Всіх прощаю, всім серцем прощаю. Всіх прощаю, всім серцем прощаю. А себя не прости, не могу.